Нове життя отримує сквер на території міської лікарні Ужгорода. Зараз це занедбана територія, напівзруйнований аварійний фонтан. А за 3 роки тут буде новий фонтан, вертикальне озеленення, благоустрій зеленої зони. Його реконструюють за грантові кошти ЄС у співпраці з громадою Білостоцького повіту в Польщі у межах програми «Інтерек Некс Польща Україна 2021-2027». Бюджет проєкту – майже 40 мільйонів гривень. 18 квітня, так? Четвер минуло 18 квітня на засіданні моніторингового комітету цей проєкт було офіційно підтримано. По процедурі далі на протязі місяця півтора готуються юридично необхідні документи для підписання всіма партнерами проєкту. І після того, як вже буде підписання, вже почнеться перше фінансування. Очікуємо десь на середину літа вже перше фінансування по цьому проєкту. Програма закривається в 2027 році, тобто у нас є 3 роки для того, щоб реалізувати. Особливість проєкту – екологічна складова. Мова йде про ефективне використання дощової води для фонтану та поливу рослин. Також важливо, що паркова зона буде доступна для пацієнтів і працівників не тільки лікарні, а й для реабілітаційного центру, що реконструюють та добудують до приміщення колишнього пологового будинку поруч. Приємно, що місто виграло грант і буде реалізація даного. Крім того, там має бути благоустрій території, ландшафт, фонтан і освітлення. Для реабілітації хворих це дуже буде вагома річ. Конкурс для Закарпаття та ще 5 регіонів України і 4 воєводств Польщі стартував у травні 2023 року. А 18 квітня 2024 моніторинговий комітет програми затвердив результати першого конкурсу проєктних заявок за напрямом довкілля. Серед них і сквер. Від Ужгорода партнери проєкту – громадська організація «Інститут розвитку Карпатського регіону» та міська рада. Це дійсно буде така гарна, гарно буде проведено в порядок території. Ми декілька років тому вулицю Грибоєдова капітально відремонтували, і буде такий, для того, щоб десь комфортно було перебувати. Щоб перемогти в цьому гранті, в тому конкурсному відбору, нам треба виконати і умови їхні, тому що грант це реалізовується, наприклад, у нас, і з польської сторони також подібне буде проводитися реконструкція чи капітальний ремонт певної території. Тому нам треба з ними погодити ці питання і вже рухатися в цьому руслі. Тому, знаєте, коментарів у нас можуть бути багато. Кому що забажається, хто і там пише, але, на жаль, ми не можемо це все виконати, тому що є діюче чинне законодавство. Там також є 10% співфінансування з нашого міського бюджету. Пошук донорів з Євросоюзу, залучення грантових коштів для розвитку громад – одне з пріоритетних завдань наразі, адже під час війни інфраструктурні проєкти не фінансуються з бюджетів, бо всі гроші йдуть на підтримку боєздатності армії та стратегічні напрямки. І Закарпаття вкотре показує приклад успішної транскордонної співпраці.